Сьогодні 31 січня. Слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївської області оголосили про підозру 52-річному мешканцю обласного центру у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Літня гума, подерті сидіння, тріщини у покритті салону. Інспектори Миколаївського обласного управління Укртрансбезпеки сьогодні перевірили стан маршрутних таксі у місті. Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, 31 січня, слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївської області під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області оголосили про підозру 52-річному мешканцю обласного центру у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі порушено кримінальне провадження за пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає покарання від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Наразі чоловік затриманий за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України і найближчим часом йому обиратиметься міра запобіжного заходу. Щодо погроз, то до поліції не надходило заяв від потерпілих про погрозу життю, тому не було порушено кримінальних проваджень за вказаним фактом. Син підозрюваного по справі проходить в якості свідка, він процесуально не затриманий. Вчора він був запрошений до відділку поліції, після надання пояснень він був відпущений, але наразі він проходить в якості свідка по матеріалам слідства. Нагадаємо, вчора у Інгульському районі Миколаєва біля Ленінського районного суду місцевий мешканець смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя. Жінка загинула на місці події, чоловік у кареті швидкої допомоги. 52-річний нападник був затриманий оперативником Інгульського відділу поліції. Правоохоронці встановили, що підозрюваний та його жертви були опонентами у справі, яка розглядалась у суді щодо боргових зобов'язань. Суд виніс рішення на користь подружжя з Одеси. Коли учасники вийшли із будівлі суду, чоловік дістав з машини вогнепальну зброю та здійснив кілька пострілів. Поліція розслідує за статтею «Умисне вбивство». І до інших подій. Рятувальники гасили пожежу на території Миколаївського морського порту на площі 20 квадратних метрів. Про це сповістив інженер з пожежної безпеки порту. На лінію 101 повідомлення про пожежу надійшло о 12.35. По підвищеному номеру виклику на місце направили чергові караули 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Черговому зміну оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю до місця було встановлено, що відбулося задимлення в одному із цехів на 8-му та 9-му поверхах. Пожежу було локалізовано на площі 20 метрів квадратних. До гасіння залучалося 25 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки. Також гасіння здійснювала служба пожежної безпеки об'єкту. Ймовірна причина пожежі – порушення технологічного регламенту. Літня гума, подерті сидіння, тріщини у покритті салону. Інспектори Миколаївського обласного управління Укртрансбезпеки сьогодні перевірили стан маршрутних таксі у місті, які курсують першим, другим, 12-м та 91-м маршрутами. Снос резины есть вот за неделю, за две? Ну, конечно. Но у вас не хватает нормы, не меньше двух. На предприятие будет составлен акт. Інспектори Укртрансбезпеки перевіряють гуму на колесах маршрутних таксі, дозвільні документи у водіїв, наявність аптечки та вогнегасників у салонах. На кінцевій зупинці кілька маршруток номер один. Всередині транспортних засобів салон зіпсований. Зверніть, будь ласка, увагу на місця для сидіння, обдерті сидушки, стан салону, стан стелі, прогнивші. У такому стані салону водії звинувачують пасажирів. Ножиками розрізають. Оставляють тут і бутилки, і що хочете. І окурки, і стаканчики, і банки з-під пива,
Що хочете? Вигрібаєш тут кожен вечір. Зауваження, аж буде відправлено. Управлінням Укртрансбезпеки Миколаївської області щоденно здійснюються рейдові перевірки з приводу дотримання вимог як щодо документації, так і технічного стану даного автомобіля. При виявленні порушень складаються акти, після чого повідомляється директора підприємства, до якого відноситься той чи інший маршрут. Розглядаються ці акти, виносяться постанови, тобто чи штраф, чи припис на усунення даних недоліків, які були виявлені. На стан маршруток, в тому числі і під номером 1, скаржиться Катерина Усачова. Дивлячись, які маршрутки, ось, наприклад, 31-та, 43-та, ось 56-та, вони майже всі спринтери, всі гарні, а ось одинички, 52-й, це жах просто. Немає ні одного спринтера, усі рути розвалені, особливо після 12-ти їде одна одиничка на бік перекошена. Люди як оселеці, усі до останнього ледь двері зачиняються, люди один одного топчуть. Інспектори зупиняють іншу маршрутку. Всередині чисто, а у водія є всі необхідні документи. Два вогнегасника по 3 кілограми. Проходи мимо. 2 кілограми. Водій Володимир Долгих каже, за своїм транспортом слідкує самостійно. Зараз реже, а літом чаще. Зараз рідше, влітку частіше. Практично після кожного кругу потрібно підмітати. Потім що тут і пісок, і брут, і папірці від цукерок, що хочете. За перевіркою, сидячи на зупинці, спостерігає Ірина Коваль. Різні маршрутки. Різні маршрутки. Ті, що новіші, в кращому стані. Ті, що старші, в гіршому стані. Водії ж самі знають. Знають ті, хто стоять у керівництва, керівники. В якому стані відправляють маршрутки. Буває, що в поганому стані, буває в гарному. За один виїзд інспектори Укртрансбезпеки зафіксували близько 20 правопорушень та склали відповідні приписи із зауваженнями. Нагадаємо, у місті працює 91 маршрут. Щодня на вулиці міста виходить понад 400 маршруток. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось о 19:00, тож не пропустіть.